В Одесі правоохоронці затримали чоловіка, який розбещував неповнолітніх. Йому 24 роки. Він у соцмережах починав переписуватися із дітьми, входив у довіру, а потім випрошував у них інтимні фото. От список людей, які тут учасники даної групи. Одній із жертв підозрюваного 14 років. Чоловік довго із нею переписувався, переважно на сексуальні теми. Він направляв на адресу потерпілої у месенджерах та соціальних мережах зображення порнографічного характеру. Після тривалої інтимної переписки із неповнолітньою чоловік виманив дівчину на зустріч. Та, як зазначають у поліції, мав із підлітком сексуальний контакт. Правоохоронці не уточнюють, чи добровільно дівчина погодилася на інтим із підозрюваним. Як встановили правоохоронці, чоловік усі свої так звані досягнення у спілкуванні з неповнолітніми зберігав в електронному вигляді. Було проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігуранта, який розбещував неповнолітніх. Повнолітніх осіб. В ході санкціонованих обшуків було вилучено комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі та мобільні телефони. Наразі слідчі оголосили молодику про підозру за розбещення та статеві зносини із неповнолітньою. Чоловіка можуть ув'язнити на 5 років. Експерти додають, що проблема розбещення неповнолітніх через соцмережі досить поширена. Адже діти в інтернеті не до кінця усвідомлюють, де для них може бути загроза. А зловмиснику, аби отримати від неповнолітнього інтимні фото, потрібно усього 18 хвилин спілкування. Злочинцю, який розуміється на дитячій психології, дуже легко починати спілкуватися, починати з компліментів, слів підтримки, розуміння проблем дитини. І в дитини складається враження, що вона особлива для цієї людини. І тоді злочинцю дуже просто досягнути своєї мети. Діти охоче знайомляться з дорослими онлайн і навіть погоджуються на зустрічі. Експерти радять батькам проводити зі своїми дітьми дружні бесіди та цікавитися у них, які вони мають захоплення, що нового трапляється в їхньому житті. Крім того, можна на прикладах інших пояснювати, які загрози та небезпеки можуть бути в інтернеті. Зокрема, що не можна надсилати свої інтимні фото стороннім людям та чому. І додають, якщо між батьками та дитиною налагоджені довірливі відносини, вірогідність того, що неповнолітній чи неповнолітня потрапить у халепу через спілкування з інтернет-знайомим, в рази зменшиться.